Схоже, після болісного розлучення із чоловіком Сандра Балок нарешті знайшла своє щастя. Знаменитість всиновила двох дітей. А тепер у її домівці оселився і коханий. За даними джерел, бойфренд актриси Брайан Рендал приїхав до будинку Балок. Пара зустрічається трохи менше року, і Сандра почувається щасливою, як ніколи. Якщо ця новина була доволі очікуваною, то звістки, які ми підготували для вас у наступному сюжеті, стали справжнім шоком для світу шоу-бізу. Подивіться сюжет. Поки світ шоу-бізу ще відходить від новини про неочікуване воз'єднання і повторні заручини Майлі Сайрус і Ліама Хемсворта, знаменитості підготували іще одну сенсацію. Принаймні на цьому наполягає видання «Life and Style». Та спершу нагадаємо, парочка розійшлась у вересні 2013-го після майже 5 років стосунків. І ось через 3 роки та декілька романів з іншими партнерами на новорічні свята почуття знаменитостей спалахнули із новою силою. Ще з якою? Через тиждень Сайрус уже з'явилась на публіці із колишньою обручкою, а ще через тиждень переїхала до коханого. Та як виявилось, папараці можуть і не дочекатись весілля року, адже воно уже відбулось. За даними джерел, секретне свято кохання відгриміло декілька тижнів тому. На події були присутні лише родичі і найближчі друзі, а організатором стала дружина Кріса Хемсворта Ельза Патакі. Ініціатором скорого весілля став Ліам, він стомився від тривалих заручин і вже не міг чекати, коли назве Майлі своєю дружиною. Також видання повідомляє, що молодята не підписували шлюбний контракт і вже планують медовий місяць. Зазначимо, жодних офіційних коментарів від представників зірок щодо новини не надходило. Додала журналістам приводів для роздумів і Кайлі Міноу. Наразі зірка готує новий альбом, але не через це її ім'я сьогодні опинилось на передових шпальтах шоу-бізнесових видань. Причиною галасу стала поява величезної діамантової обручки на тому самому пальчику 47-річної співачки. Сама Кайлі на питання папараці загадково посміхалась, але джерело за її оточення підтвердило новину. Бойфренд селебріті, 27-річний Джошуа Сас, освідчився на католицьке Різдво. Міноук одразу ж відповіла згодою. І решту канікул голубки провели, розповідаючи родичам і близьким про новину особисто. А тепер вирішили поділитись із усім світом. Для артистки та її обранця це буде перший шлюб.